Хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. По ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреосвященні владики, члени постійного синоду, єпископів нашої церкви, дорогий владико Богдане, це світліші, преподобні, всечесні отці, преподобні сестри і брати в монашестві, дорогі вірні нашого апостольського екзархату для вірних нашої церкви у Німеччині і країни Скандинавії, які так чисельно сьогодні прибули сюди з різних куточків Німеччини і Скандинавії, дорогі гості сьогоднішнього свята. Слава Ісусу Христу! Слава! Цю неділю, яка за григоріанським календарем зветься неділею всіх святих, ми разом, як церква, запрошені споглядати, побачити, захопитись плодами дії Святого Духа у людині. Плодами того Духа Христового, який зійшов в день П'ятидесятниці на апостолів, того Духа, який є носієм святості, а відтак ту святість самого Бога передає людині. Цю неділю ми запрошені побачити Божу святість, яка сяє саме на обличчі конкретної людини. Для того, щоб ми зрозуміли, може глибше усвідомили, хто такий святий, в чому полягає ця святість, Господь Бог нам посилає сьогодні своє животворче, будуюче слово. Ми чуємо оті дуже глибокі слова нашого Спасителя, які є водночас запрошенням і попередженням, покликанням, а відтак відповідальністю. Каже Христос до своїх учнів: «Хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. А хто мене відречеться або буде соромитись мене перед людьми, того і я відречусь, того і я не визнаю, ним буду соромитись перед Отцем моїм Небесним». Що означає оте слово Христа про визнання? Що означає визнати Його перед людьми? А ще цікавіше, що Він вчинить, коли Він буде визнавати нас перед своїм Небесним Отцем? Що то за слово «визнавати»? Очевидно, що ті ранні учні, які слухали Христа і записували Його слова, мабуть, розуміли, визнати в той час Його перед людьми означає бути християнином. Означає признатися до Нього. В тому ворожому до церкви, до християн світу, який за кожне таке визнання віри в Христа погрожував страшними муками, а то й смертю, така ісповідь віри в Христа була силою мучеників, була геройством, була покликанням, але водночас великою відповідальністю. Бути християнином в часах, коли це є невигідно. Не соромитись Його тоді, коли всі від Нього відвертаються. Це якесь особливе завдання і покликання Його учня. Але слово про визнання є навіть глибше. Визнати означає вказати на подібність, на спорідненість. Так само, як ми кажемо, коли я когось визнаю своїм, то означає, я скажу не тільки про нього, але й про себе. Визнати означає
сказати, ким ти є для мене, а я є для тебе. Визнати Христа перед людьми означає сказати, ким Він є для мене і ким я є для Нього. Визнати Христа означає показати. Показати Його силу, Його зародок святості, яку Він дав мені у таїнстві хрещення. Визнати Христа означає розказати, показати все багатство Його дарів, які Він дав мені. А остаточно це означає показати подібність того образу Божого, який я ношу у собі, як Його син, як Його донька. А цей особливий момент, коли Христос визнає нас перед Отцем Своїм Небесним, означає, Він нас впізнає. Він в нас пізнає свій образ. Він в нас впізнає свого Святого Духа, який Він нам дарував. Він нас впізнає як своїх. Своїх братів і сестер, до яких Він уподібнився, ставши людиною, щоб ми з вами стали подібними до Нього. Бог став людиною, щоб людина стала Богом, скаже святий Іриней Ліонський. Зростати у Божій святості, яку кожен з нас отримав. Це й оте покликання до подібності, до ісповіді Христа в сучасному світі і надія на те, що Він там у вічності на страшному суді кожного і кожну з нас впізнає. Покаже ангелам і людям, що ми є свої, що ми є спадкоємці, сини і доньки Небесного Царства. Визнати своє, не соромитися тим, ким я є. Це і те покликання до святості, про яке чуємо ми сьогодні у Святому Євангелії. Ми сьогодні всі сюди з'їхалися з різних куточків Європи, з України, щоб відсвяткувати одну дуже знаменну, важливу дату. Ми є разом тут сьогодні, щоб подякувати Господу Богу за 65 років непростої, але славної, світлої історії цього апостольського екзархату для українців на тих теренах. Блаженніший Любомир завжди казав так, що всякий ювілей, всяка кругла дата є ніщо інше, як доброю нагодою. Доброю нагодою пригадати минуле. Доброю нагодою подивитися в вічі нашому сьогоденню. Але теж доброю нагодою подивитися вперед. Побачити ту мету, до якої всі ми сьогодні є покликані крокувати разом, як церква, як Божий народ. Тому сьогодні, перш за все, ми мусимо подякувати Господу Богу за тих наших великих і, не побоюсь сказати, святих попередників, які стояли у витоках цієї спільноти, цієї місцевої спільноти вірних нашої церкви. Сьогодні ми дякуємо Господу Богу, що дарував нам блаженного священомученика Петра Вергуна, який в часах лихоліття Другої світової війни був тим, хто справді не боявся сказати, ким він насправді є. Не боявся визнати перед обличчям різних атеїстичних ідеологій того часу себе християнином, душпастирем для тих, кого тогочасна Європа хотіла не зауважувати, а часом навіть прирікала на вірну смерть і загибель. Ми дякуємо усім тим українцям, які, зокрема, після Другої світової війни
призналися, ким вони є. Призналися до своєї церкви і до свого народу. Навіть тоді, коли юридичні обставини того світу не вміли окреслити їхню громадянську тотожність. Мабуть, сьогодні багато хто забув уже оцю дивну назву, яку давали українцям – «displaced persons». Люди позбавлені своєї землі. Але наші люди, навіть в тих таборах для переміщених осіб тут, в Баварії, творили свої школи, гімназії, освітні заклади. Творили разом свою церкву. Навіть тоді, коли чужинці не розуміли, ким ми є. По сьогодні не всі розуміють, як то можуть бути католики візантійського обряду. Або вони неправильні православні, або не до кінця справжні католики. Як непросто було зберігати свою тотожність в тому такому великому морі переселених народів після Другої світової війни. І ми вдячні мудрому рішенню апостольської столиці про створення окремого екзархату і про дар єпископа для скитальців у Німеччині у тих непростих повоєнних роках. Як нам сьогодні тут не згадати Преосвященного Великого Платона Корнеляка, а відтак його наступників, служіння блаженної пам'яті владики Михаїла Гринчишина, владики Петра Крика. Як нам не згадати усіх тих, які будували, організовували наші громади, парафії і церкви? Але час сьогодні подивитися на наше з вами тяжке і непросте сьогодення. Я думаю, що творці цього екзархату ніколи собі не могли уявити, що на початку 3-го тисячоліття знову північний агресор повернеться у сталінські часи, у тих самих кремлівських кабінетах. І знову буде заперечувати українцям право на життя і існування. Буде казати, що такого народу нема. Така країна не має рації до існування. А нам, вірним української греко-католицької церкви, не скажуть у вічі прямо: ви не маєте рації існування. Вас мало не бути. Але ми є. Ми є як народ. Ми є як Божий народ, який пам'ятає, ким ми є. Більше того, сьогодні в нових обставинах такої секуляризованої Європи ми з вами не соромимося, що ми є християни. Ми визнаємо Христа перед тим світом, який уже його зрікається. Ми не соромимося ані своєї культури, а навіть тої героїчної, кривавої долі, якою сьогодні позначена наша батьківщина. Я так дякую усім вам за те, що ви визнаєте перед Богом і світом дар віри батьків, які носите у своєму серці, за те, що сьогодні гуртуєтесь у тому екзархаті. А тепер погляньмо в майбутнє. Яке воно? Можливо, ми до кінця не знаємо, але ми вже віримо, вже відчуваємо, що сам Христос вважає нас своїми. Він є запорукою того, що та сила благодаті Святого Духа, яка пульсує сьогодні у жилах нашого народу, є джерелом надії. Не тільки на майбутнє, на певну перемогу України на своїх землях, а майбутнього нашого народу. Та сила Святого Духа перетворить кожну біду в нагоду. Кожне терпіння, кожний біль у скарб. Скарб і сповідництва віри нашої церкви. Тому ми сьогодні бачимо,
чуємо, навіть дотикаємо того майбутнього, яке завжди є майбутнім надії на силу Божу, яка проявилася колись, пульсує у нас сьогодні, а до кінця проявиться як повнота святості Духа Святого серед нас. Я сьогодні хочу щиро подякувати владиці Богдану Дзюрахові, тому невтомному трудівникові, який будує на тих фундаментах своїх попередників, і ми бачимо, як під його пастирською опікою цей екзархат переображається. Ми побачили за тих кілька днів, як наше священство, наші священники тут в Німеччині помолоділи за тих кілька років. 53 священники у 107 наших парафіях і спільнотах. Сьогодні, я думаю, своїм середнім віком є набагато молодші від священників середнього віку Римокатолицької церкви. Ми є молодою, красивою, мудрою церквою, яка під проводом молодого владики поліглота, який вміє молитися, який вірить в Бога, який бачить славу своїх попередників, яка світить у майбутньому, і до тої слави веде усіх вас. Ми, як постійний синод, приїхали сюди, щоб зробити один дуже важливий жест, важливий крок і важливу дію. Ми сьогодні тут, серед вас, щоб ви в Німеччині і в тих різних країнах півночі Європи бачили і відчували, що Україна стоїть, бореться, але про вас пам'ятає. Ваша мати, церква про вас дбає. Я хочу, щоб ви відчули, що там, на Київських горах, ми пам'ятаємо і молимося за кожного з вас. І ми вами не соромимося. Тому не соромтеся ви своєю церквою, своїм народом, своєю державою. За неї, як писав Шевченко, Господа моліть. Ми сьогодні просимо, Господи, прояви силу святості Твого Святого Духа у нашому народі. Покажи нас народом Твоїм, народом святим, народом, який признається до Тебе і вірить, що Ти признаєшся до Твого народу. Сьогодні бути українцем в Німеччині означає бути найкращим. Так, вчора молодь мені говорила, що для того, щоб їх поважали, вони мусять вдвічі, а то втричі більше працювати, вчитися, ніж їхні однолітки, які тут народилися. Сьогодні бути українцем означає бути справжнім, справжньою людиною, справжнім патріотом, справжнім християнином. Нехай та справжність, та правда, правда нашої віри в Бога буде тою силою, яка у вас і з вами буде перемагати. Бо свого часу святий Августин сказав, правду не треба захищати, вона як лев, має власну силу, її треба вивільнити. Це ще одне значення слова «визнати». Вивільніть ту силу правди, ту силу святості, яка спочиває уже у кожному з вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!